До одеської поліції надійшло анонімне повідомлення, що у Малиновській райадміністрації є димова шашка. За адресою відразу виїхали слідчо-оперативна група, сапери та кінологи. Під час обшуку будівлі правоохоронці в одній з биралень виявили піротехнічний виріб, який не належить до категорії боєприпасів. При посещении уборной мужской я увидел предмет, который просто, ну, были буквы, которых я до этого никогда не встречал. И уже вышел, думаю, а ну, в Google забью, что это такое. Понял, что это написано, ну, дословно на это, ручная дымовая граната. Испугало слово граната, тут же подошел к сотруднику полиции, говорю, так и так, там такой-то предмет. Під час проведення пошукової операції державна установа зупинила свою діяльність. Після інциденту територіальна виборча комісія поновила свою роботу.